Чи бережемо ми культурну спадщину Коломиї? Чи роблять все відповідальні органи, щоб ми не втратили архітектурне обличчя столиці Покуття? Як не втратити родзинки старої ще австрійської забудови? Це наші журналісти запитали у головного архітектора міста Андрія Олійника. У Коломиї багато пам'яток архітектури та старовинних будівель ще австрійської забудови. Щоправда, деякі з них уже потрохи починають руйнуватися. У владі, кажуть, намагаються робити усе, щоб їх не втратити. Але згідно з законодавством, за утримання пам'яток архітектури, їхнє облагородження та належний стан має відповідати власник будівлі. Утримання пам'ятки – це не тільки як утримання просто квадратних метрів якоїсь нерухомості. Це є певна відповідальність, бо будівля історична, вона має відповідати своєму вигляду. Відповідно, власник, якщо там якісь ідуть, грубо кажучи, тріщини і так далі, він має підтримувати її в належному стані. Є такі так звані в законодавстві визначені протиаварійні роботи, які дозволяється робити без дозвільної документації. Тобто, якщо осипається, грубо кажучи, там з-під балкону якісь частини штукатурки, ну, власник має зробити так, щоб це не шкоди не тягнуло за собою якоїсь небезпеки для жителів міста. В Коломиї є програма співфінансування, продовжує Андрій Олійник. Тобто, якщо будівля зазнає руйнувань, то відремонтувати її можна коштом власника і влади, де більшу частину грошей, власне, буде спрямовано з міського бюджету. Зараз у нас є діюче положення про програму співфінансування. Виходить така деколи ситуація, коли є власники, наприклад, якісь там старші люди, коли немає достатньо коштів, коли немає можливості за свій власний кошт цей фасад зробити, тому така програма передбачена, щоб міська рада фінансувала частину коштів, бажано навіть більшу якусь, і мешканці вже дофінансовували, щоб теж була залученість їхня, щоб це не просто так було. Минулого року для цих потреб у міському бюджеті були передбачені великі кошти, каже Андрій Олійник. Щоправда, війна внесла свої корективи і гроші перекинули на більш пріоритетні галузі. Зараз у владі думають, як змінити ситуацію, адже проблема зі збереженням пам'яток архітектури та цікавих будівель у нас таки є. Справді, пам'ятки у нас є досить багато в аварійному стані, і дуже важливо, щоб це робили систематично, бо навіть елементарні такі моменти. На фасаді йде тріщина. Люди її заштукатурюють або заробляють цементним розчином, цементно-піщаним. Після того воно виглядає, можливо, рік-два непогано, після того починає фасад ще більше нищитися. Проблема в тому, що старі штукатурки, старі розчини, старі кладки, вони по хімічному складу відрізняються від теперішніх. І інколи можна благими намірами зробити ще гірше будинку пам'ятці, і після того воно почне ще більше нищитись. Тому дуже важливо, щоб це робили фахові люди, які би зробили, наприклад, зондаж, зробили би аналіз хімічний складу фасаду, і після того можна зараз підібрати. Дуже зараз вибір матеріалів великий, можна підібрати по хімічному складу підходящий розчин, зробити ці протиаварійні роботи. В ідеалі, так, звісно, це робиться паспорт опередження фасаду, робиться паспорт пам'ятки, робиться спеціалізованими, сертифікованими реставраторами ці роботи, для того, щоб це дійсно і збереглась пам'ятка, і мала відповідний вигляд, і не руйнувалась за рік-два. Щоправда, у владі нагадують, будь-які дії з ремонтами, реконструкціями чи реставраціями давніх будівель треба узгоджувати з відповідними органами, щоб не нашкодити приміщенням і не отримати штраф.